На їх обличчях були темні маски. Навіщо вони одягли їх? І без масок їх лице чорне, як смола. Я виривалася, як могла. Я кричала, але мені закрили рот своєю великою рукою. І я зрозуміла, що всі мої рухи марні. Це уривки з короткометражки «Люди як серветки». 14 акторів, 4 історії порушень прав людини, 14,5 хвилин відеоряду. Одна з авторів ідеї – 21-річна Софія Солонінко з Одеси. Дівчина долучилася до створення кінострічки, тому що хотіла донести до людей, треба бути добрішими один до одного. Довелося побачити достатньо багато негарних, неприємних, дуже вразливих до болю картин, ось, які просто не, які не дали жити спокійно, які щодня згадуються. І коли ти бачиш це знову і знову, то хочеться щось зробити. Маленьку зірнинку, маленьку, от, щоб люди побачили щось, щось таке, що заставить задуматись. Чи правильно ми робимо? Допомагав створювати короткометражку режисер-початківець Валерій Продан. Каже, усі історії з реального життя. Вони про знущання над людьми. Ми з моєю командою бачили багато випадків з нашого життя. Ми бачили знущання над дітьми, ми бачили про зраду, ми чули про зґвалтування, і нас ці теми дуже хвилювали, і тому ми вирішили це об'єднати і зробити фільм, щоб люди змінили своє уявлення та почали щось робити краще. Не було ніяких варіантів, тільки люди як серветки, зразу же. Тому що це говорить про знущання людей, і це зразу розуміють. Зразу все зрозуміло. 17-річна Алла Чайка з Первомайську посіла третє місце за роботу «Правова необізнаність». Навчається на юридичному факультеті, тому і зацікавилася темою. Ну, в ній саме піднімаються питання про важливості знати свої права. Саме якщо ми будемо знати свої права, ми можемо себе захистити, будучи, перебуваючи в будь-якій ролі. Перебуваючи в магазині, у ролі споживача, перебуваючи просто навіть у ролі пішохода, важливо знати, як правильно йде перейти дорогу. В Миколаєві конкурс проводять втретє. Порівняно з минулим роком кількість учасників у 2018-му збільшилася на 20%. Організатори мають на меті залучити якомога більше молоді. Тому що молодь – це наше майбутнє. Тому що молодь, вони можуть передати свої знання своїм батькам, своїм дідам. І молодь, яка буде знати свої права, вона не допустить їх порушення. Ми формуємо нове покоління, ми формуємо громадянське суспільство і правову державу. А молодь завжди була рушійним локомотивом всіх процесів, які відбуваються позитивно. До відбору кращих короткометражок долучилося управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Свій голос віддали за роботу учасника з Одеси Євгена Кочанжі. Сваряться батьки, страждають діти. Тема фільму в його назві «Сваряться батьки, страждають діти». Ну, цей фільм, на наш погляд, і був найкращим, тому приз симпатії управління з питань культури від'їжджає до Одеси. Критерії не були професійними, тому що ми розуміємо, що це непрофесійний конкурс, але ми вважали те, що чіпляє усіх. Учасники отримали дипломи та статуетки. Після нагородження – концерт. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.